Суддя Луцького міськрайонного суду Андрій Сівчук оскаржує притягнення його до адмінвідповідальності за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Про це стало відомо на судовому засіданні в апеляційному суді Волинської області у понеділок 6 лютого. На перше засідання суддя не з'явився. Його адвокат пояснив відсутність скарженика перебуванням у відпустці. На друге засідання Сівчук прийшов, але забороняв журналістам не тільки фіксацію інформації, а й присутність на судовому засіданні. Проте, оскільки вимога Сівчука порушувала права журналістів, головуючий суддя Віктор Гапончук дозволив відеозйомку засідання за виключенням самого Сівчука. На судовому засіданні позивач відмовився давати будь-які пояснення щодо суті справи до допиту свідків, тому вимагав допитати ряд очевидців події, але не всіх. Суддя Гапончук же клопотав про допит усіх свідків, вказаних у адмінматеріалах. Нагадаємо, що у ніч з 1 на 2 вересня 2016 року суддя Андрій Сівчук був пійманий патрульними поліцейськими на порушенні правил дорожнього руху. Він перетнув залізничний переїзд, не забороняючи червоне світло. Після зупинки авто правоохоронці почули запах алкоголю від водія, але Сівчук будь-які алкотести проходити відмовився. Якщо ви відмовляєтесь від проходження, автоматично підтверджуєте, що ви в стані алкогольного сп'яніння. Я вам пояснюю. Тобто тест ви не будете проходити ні на місці, ні у лікарні. У вас буде складено протокол, хоча не бачите, є 130. Так що і постанова дозволяється. Постанова також буде складена за переїзд на червоне світло. Врешті Лукашинський районний суд визнав Сівчука винним, хоч сам порушник жодного разу на судове засідання не з'явився. Додамо, що раніше патрульні поліцейські Луцька намагалися притягнути до адмінвідповідальності суддю Андрія Сівчука за порушення правил дорожнього руху. Але усі протоколи та постанови, складені на нього, суди скасували. Окрім цього, Андрій Сівчук є кандидатом у судді Верховного суду України. Нещодавно Вища кваліфікаційна комісія України допустила його до складання тестів.